Глави держав та урядів ЄС сьогодні зберуться у Брюсселі та знову спробують обрати голову Європейської комісії. Він стане наступником Жан-Клода Юнкера. Дотепер головними кандидатами на посаду були німець Манфред Вебер та від Європейської народної партії та голландець Франц Тіммерманс від соціалістів. Окрім того, ліберали Данії висували свою кандидатуру, однак минулого тижня за підсумками голосування жоден із кандидатів не здобув необхідної більшості.